Депутати Боринської міської ради вкотре зібрались на засідання сесії. На порядку денному два важливих питання – це затвердження бюджету громади на 2022 рік та питання щодо виплат працівникам бюджетної сфери. Ці зобов'язання покладені на місцевий бюджет, і кошти, зазначає голова громади Віктор Ладуха, сьогодні є. Їх лише треба перерозподілити. Але виконати цю процедуру не можуть, оскільки частина депутатів сесійне засідання ігнорують. Відповідно, для прийняття рішення не вистачає голосів. Перед за все, це заробітна плата нашим технічним працівникам в школах, в дитячих садочках, і в територіальному центрі, ну, по всій громаді. А кошти на рахунках є, 14 мільйонів лежить на рахунках нашої територіальної громади. Просто було перекинути з однієї статті на другу. Але по вказівці, повторюся, вже говорив, народного депутата Максима Гузенка, який мішується в місцеве самоврядування, на сьогоднішній день не відбуваються сесії в міській раді, не приймається бюджет і багато-багато чого іншого. Поки рішення не прийнято, без заробітної плати лишаються освітяни, медики та соціальні працівники. Спеціалістам територіального центру соціального обслуговування на сьогодні не виплачено більше 370 тисяч гривень, розповідає керівниця закладу. Це комунальна установа, яка повністю отримується із місцевого бюджету. Ми на сьогоднішній день отримали за грудень місяць лише за два дні робочих. На сьогоднішній день ситуація така, що мої працівники всі залишилися без заробітної плати. На сьогоднішній день до мене приходили депутати, це Гусак Андрій Іванович, це Лішанов Євген, Романчук Анатолій і Міненко Сергій. Я так зрозуміла, з тією метою, щоб я визнала свою вину, провину в тому, я повинна була сказати на камеру, що я визнаю свою вину у тому, що мої працівники не отримують заробітну плату. Але всі ми, скажімо так, просто є на сьогоднішній день заложниками ситуації, яка склалася в такій роботі депутатського корпусу. Напередодні із цією ж метою відсутні на сесії депутати приходили до міської лікарні і до управління освіти Боринської міської ради, розповідає його очільник Віктор Домашенко. Сьогодні до мене також, як до начальника управління освіти Боринської міської ради, звернулися депутати і висунули звинувачення в тому, що я винний в тому, що не виплачена заробітна плата. На протязі трьох років, як я працюю начальником управління, жодного року у нас не було заборгованості по заробітній платі у моєму управлінні освіти. У нас працює, до речі, більше 700 чоловік. Звинувачення були безпідставні. Ми, як управління освіти, з своєї сторони, ми нарахували цю заробітну плату, осталось тільки депутатам було проголосувати. Тому хочеться вірити, що все-таки сьогодні, може завтра депутати зберуться і буде вирішено питання, і мої працівники в повному обсязі отримують заробітну плату і буде закритий 2021 рік. Ще 286 тисяч гривень боргу лишається перед медичними працівниками. Фінансування з місцевого бюджету іде працівників ФАПів, це фельдшера і санітарки. Вони не фінансуються згідно 504-го наказу МОЗ Національною службою здоров'я. Тобто наші працівники не отримають заробітної плати другої половини. Першу половину отримали, другої половини не отримають до кінця року. Якщо не буде прийнятий сьогодні бюджет, то теж ситуація не дуже добра для нашого закладу, так як буде в слідуючому році тоді тільки виплачуватися захищені статті, це заробітна плата і комунальні послуги, а розвитку закладу ніякого не буде. Йдеться про ремонт лікарні, ФАПів і закупівлю нового медичного обладнання, говорить керівниця установи. Без затвердження кошторису громади реалізація цих проєктів неможлива. Ми працювали до цього три роки, депутати ходили на сесію, були десь, може, щось хтось пропонував, приймалися рішення, наповнювали бюджет. Але зараз просто не приходити на сесію – це політична відповідальність, скажу. Зараз є вже домовленості про відкликання депутатів, які знаходять на сесію. Нам не вистачає для прийняття рішень двох депутатів, які відкличемо, зайдуть другі депутати, депутати будуть приймати рішення. За словами Віктора Ладухи, він і решта депутатського корпусу готові зібратись на сесію у будь-який день, оскільки приймати рішення потрібно негайно. Тоня Бразиленко, Володимир Спасіонов, АТВ.